з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Додому мають повернутися всі. У Дніпрі рідні військовополонених азовців вийшли на мітинг, аби знов нагадати світові про українських захисників. Покровська сільська громада Нікопольщини поповнила перелік територій, що постраждали через бойові дії. Озброїлися новим обладнанням і працюють. Для новомосковської лікарні придбали майже 40 сучасних апаратів. До блекауту готові. Автопідприємства Дніпра заздалегідь потурбувалися, аби темрява не заважала їм працювати. 14 страв з іншого століття. У Дніпрі відтворили святкові наїдки, які полюбляли українців давнину. Про це та інше більш детально. Шукати, вірити, не здаватися, доки останній боєць не повернеться додому. Дружини, матері та сестри військовополонених бійців полку «Азов», котрі вийшли на мирний мітинг, аби знову прокричати на весь світ про свій біль. Цього разу влаштували ще й перформанс і дали йому красномовну назву «Свято у полоні». Встановили стіл та поділили його навпіл. На одній – ялинка та шампанське, на іншій – порожні металеві миски на голій дерев'яній поверхні. Саме так у кращому випадку зустрічатимуть свята наші полонені захисники. Під тортурами голодні в тюрмах, а у нас зараз є змога святкувати з подарунками, з шампанським, з цукерками, з ялинкою. Тому цю різницю ми намагалися показати людству, світу, усім небайдужим, що потрібно боротися за наших рідних так, як вони боролися за нас. І повернути, зробити все можливе, не мовчати, робити все можливе, щоб пришвидшити обміни. Ми будемо збиратися до тих пір, поки не повернуть останнього нашого бійця. А ми робимо інсталяцію, як буде виглядати різдвяні свята у хлопців у полоні і у інших тих, хто цього не касається кого. Пошкоджене житло, автівки, магазини. Цієї ночі, як і останні дні, найбільше від обстрілів російських окупантів потерпають населені пункти Червоногригорівської громади. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Рашисти 8 разів за ніч обстріляли територію Нікопольського району. Гатили по житлових кварталах та інфраструктурі. Під ударами градів та ствольної артилерії знову були Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді пошкоджені 7 приватних будинків та 2 господарчі споруди, понівечені магазин, автомобіль та 20 сонячних панелей. Також ворожі снаряди зачепили 4 газогони та 2 лінії електропередач. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Ще одну територію Дніпропетровщини внесли до переліку постраждалих через бойові дії. Нею стала Покровська сільська громада, розповів начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. За його словами, це 5-та громада району, яка отримала відповідний статус. Нагадаємо, що у списку вже Мирівська, Марганецька, Червоногригорівська громади та Нікополь. Ворог не припиняє тероризувати українців і, ймовірніше, продовжить підступно гатити по українській енергосистемі, аби вивести з ладу чергову підстанцію чи лінію електропередач. Бо російська орда націлена сіяти серед українців страх та паніку. Але їй це не вдасться, зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Уряд ухвалив рішення про спрощення будівництва повітряних ліній електропередач і підстанцій. Це допоможе швидше відновити енергосистему України. Щоб швидше відновити енергосистему, ухвалюємо сьогодні рішення про спрощення будівництва повітряних ліній електропередач і підстанцій. На час воєнного стану знімаємо вимогу проведення оцінки впливу на довкілля щодо таких об'єктів. Цей крок виправданий в екстремальних умовах повномасштабної війни, яку Росія веде проти України.
Плюс 70. Стільки ще пунктів незламності облаштують на Дніпропетровщині. Це стало можливим завдяки, у тому числі, допомозі Німеччини. Європейці передали 370 генераторів на 150 тисяч євро. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом в області вже працюють 360 прихистків для людей на випадок відсутності світла. Вони є в усіх районах області – містах, селах та селищах. Укомплектовані генераторами, обігрівачами, є запас води та аптечки. Стаціонарні пункти незламності облаштовані в навчальних закладах, бібліотеках, старостатах, сільрадах. Мобільні намети розгорнули ДСНСники. Майже 500 пунктів, де люди можуть зігрітися та підзарядити гаджети, обладнав й соціально відповідальний бізнес. Мешканцям радять заздалегідь дізнатися розташування найближчої локації. Адреси пунктів незламності на сайті обласної військової адміністрації. Інтерактивна мапа є й на веб-сторінці незламність.gov.ua. Перелік постійно оновлюється. Пункти незламності працюють 24 години на добу і незалежно від свят, незалежно від якихось дат чи того чи іншого. Це обов'язково вони повинні і вони працюють в нашій області 24/7, тому що ми розуміємо, що ворог підступний, він намагається знищити саме критичну інфраструктуру, саме енергетичні об'єкти і ракетні, скажімо, тривоги постійно в області. Банки, попри відсутність світла, обслуговуватимуть клієнтів. На Дніпропетровщині зараз 134 такі відділення. Фінустанови України вирішили протистояти викликам війни разом. Тож створили цілу банківську мережу, яка працюватиме в умовах блекауту. Вона об'єднує 14 системно важливих банків. Загалом по Україні вже понад 1000 відділень додаткового оснащення для роботи на випадок відключень електрики. Відтак, клієнти зможуть отримувати готівку, переказувати кошти, обмінювати валюту та в разі необхідності отримати консультацію менеджера. Мапа відділень, що функціонуватимуть без електрики, регулярно оновлюється. Знайти її можна на сайті Нацбанку. Підготувалися до ймовірних відключень електроенергії й АТП Дніпра. Кажуть, зможуть обслуговувати місцевих та гостей міста навіть попри відсутність світла. Усі автопідприємства забезпечені генераторами. Вживати такі заходи необхідно, бо щодня на 90 автобусних напрямків мають виходити майже 800 маршруток. Вони перевозять понад 200 тисяч пасажирів. Буває таке, що хлопці крутять автобуси, знімають колеса. Пропадает свет, нема воздуха, берут вручную, все откручивают, переключаемся на генератор. Ну, как бы все спокойно, все поддерживаем темп, работаем, все нормально. Блокаут есть блокаут, мы работаем, потому что мы обслуживаем население, нам надо людей возить, нам надо ремонтировать технику. Для того, чтобы нам было проще, мы купили генератор еще до первого блокаута, заказали, привезли специальное трехфазное предприятие. Так же самое, чтобы ребятам было работать проще к нему пистолетами, мы купили маленький компрессор. Готові до автономної роботи в умовах можливого блекауту і дніпровські лікарні. Нині забезпечені генераторами 56 міських медзакладів, зазначає черговий по місту директор департаменту охорони здоров'я населення Андрій Бабський. Також у медиків є запаси їжі, води та медикаментів на півроку. Зокрема, в одній з лікарень встановили генератор на 185 кВт. Потужності цілком достатньо, аби постачати електроенергію на всі приміщення. Також там є бомбосховище, підготовлені реанімаційні палати та обладнання для медичних бригад. Нагадаємо, у Дніпрі запрацював так званий інститут чергового по місту. Щодня різні посадовці інформуватимуть дніпрян про готовність критично важливих об'єктів до можливої темряви. Це одна з амбулаторій, в якій є все необхідне для того, щоб вона функціонувала. Звичайно, у штатному режимі під час блекауту тут є генератор і 5,5 кВт, тут є запас питної технічної води. Досвід під час роботи минулого блекауту показав, що заклад це функціонує в штатному нормальному режимі. Люди приходять, отримують медикаменти, отримують медичну допомогу, можуть отримати рецепти електронні.
Встановили сучасне обладнання та продовжують рятувати людей. Одну з лікарень Новомосковська озброїли новими апаратами. Частина – це кошти благодійників за програмою «United24», решта – з місцевого бюджету. Фінанси об'єднали та відремонтували перший поверх корпусу медзакладу і придбали медичне устаткування. Що закупили та як працює новеньке приладдя, бачила знімальна група відкритого. Сьогодні серед пацієнтів – Станіслав. Чоловік розказує, у лікарнях буває вкрай рідко. Та ось начебто зламав палець, тому звернувся по допомогу. Отримав травму, упав. Прийшов зробити рентген, узнати, в чому причина, що далі робити, які дії далі предпринимати. Будемо або операцію робити, або виравнювати, витягувати. Коли ожеледиться, у травматолога ажіотаж, ділиться лікар Юрій. Тоді у пригоді стає новий рентген. Під час зимового періоду, розказує медик, найчастіше звертається по допомогу через переломи, пошкодження зв'язок та суглобів. Також фаворитами залишаються скарги на артроз, артрит та біль у спині. Дуже добре те, що ми переселились на перший поверх, і дуже добре, що встановили рентген обладнання на першому поверсі. Тому що люди і на милицях ходять, деякі і на інвалідних візочках, і на ходунцях. І їм дуже зручно з кабінету перейти метрів 10, і вони вже на рентгені. І сучасний, якісний, дуже гарно видно все кісткову структуру і суглобові. Коли пошкодження хрящової тканини йде, тоді дуже краще видно, чим на старому обладнанні. Загалом для лікарні закупили майже 40 нових апаратів. Це операційні столи, прилад для вакуумної терапії ран, наркозно-дихальний апарат та апарат зовнішньої фіксації. Оновили й зовнішній вигляд лікарні. Ми суттєвий прорив в цьому році змогли зробити щодо осучаснення обладнання лікарні. І я так розумію, що треба відображати і внутрішній стан, і зовні відображати. Тому і зробили такі невеликі ремонт на першому поверсі, де ми з вами знаходимося, на вхідної нашої групи, для того, щоб людям, які звертаються до лікарів, було просто приємно заходити сюди. Завдяки глобальній ініціативі «United24» Україна має додаткові фінанси для відновлення та підтримки медичної сфери. Зокрема, лікарні Дніпропетровщини вже отримали допомогу на понад 64 мільйони гривень, зазначають обласні військові адміністрації. Ми розуміємо, часи дуже важкі і в економічному плані, і в моральному, йде війна, але медицина не зупиняється, ми надаємо допомогу 24/7, і для цього потрібно і обладнання, і оновлення матеріально-технічної бази. І ця лікарня як приклад того, що ми йдемо вперед, не глядячи ні на що. Новомосковська лікарня щодня приймає десятки пацієнтів. Тут лікуються як місцеві, так і переселенці. Ніколь Савченко, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Транспорт рухається без обмежень. У службі автомобільних доріг Дніпропетровщини підбили підсумки роботи за 2022 рік. Цьогоріч дорожники забезпечили вільний проїзд по всіх дорогах регіону. З майже 3000 кілометрів обласних автошляхів відремонтували понад 600. Плани на рік поточний були масштабні. Зокрема, мали побудувати 30 кілометрів нових доріг. Та більшість задумок війна поставила на паузу. Паралельно служба автодоріг області займалася волонтерством, проводили благодійні футбольні матчі, організовували виставки. Загалом зібрали для ЗСУ понад мільйон гривень. Всі кошти передали у фонд «Повернись живим». У нас всього на балансі 2826 кілометрів державних доріг. Ми займалися експлуатацією цих доріг, тобто робили ямковий ремонт, забезпечили рух по напрямкам, з яких зараз розроблені гуманітарні вантажі, по яким рухається гуманітарний вантажний транспорт. Нова спецтехніка для комунальників. Глеювацька громада Криворізького району коштом місцевого бюджету придбала 2 екскаватори-навантажувачі і 1 міні-навантажувач. Усі мають навісне обладнання. Техніку отримали Шевченківський та Недайвицький старостинські округи. Вона допомагатиме фахівцям розчищати дороги, ремонтувати пошкоджені комунікації.
По інших громадах також планується придбання такої техніки. Карпівська громада, Гречано-Подільська громада розглядають такі питання. Вони вже в тому році придбали, от Широківська громада в тому році придбала бобкети теж. І на цей рік ми плануємо все ж таки, незважаючи на зниження доходної частини громади, але громади планують і ці кошти, щоб закупити цю техніку, щоб продовжувати працювати, і шкільні автобуси закупляють. Все одно всі громади працюють і налаштовані на розвиток, ніхто не зупиняється. Мріяв повернутися в Радянський Союз. Тепер йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Мешканцю Марганця повідомили про підозру за статтею виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Нагадаємо, 15 грудня місцеві жителі повідомили до поліції про чоловіка, який на вулиці Горького пропагує комунізм. На місці події правоохоронці затримали 35-річного чоловіка. У нього був червоний прапор із символікою тоталітарного режиму, з яким він розповідав про принади життя в Радянському Союзі і виголошував антиукраїнські гасла. Триває розслідування. Водночас жителя Синельникового вже засудили за публічну демонстрацію комуністичної символіки. Про це повідомили в Синельниківській окружній прокуратурі. Суд призначив йому покарання – 1 рік обмеження волі з випробувальним терміном. Прокурори довели, що в жовтні 2022 року 55-річний чоловік, перебуваючи в приміщенні місцевого магазину, тримав прапор Української Радянської Соціалістичної Республіки і демонстрував покупцям. На судовому засіданні чоловік визнав свою вину. Знайшли родинне тепло. Цьогоріч 58 родин на Дніпропетровщині усиновили дитину, ще понад 120 готуються. Про це розповіли в обласній військовій адміністрації. Нині в області позбавлені батьківського піклування понад 8 тисяч хлопчиків і дівчаток. З них 7,5 тисяч під опікою у прийомних родинах та дитячих будинках сімейного типу. Інші – у дитбудинках та спеціалізованих закладах. Якщо маєте бажання подарувати їм тепло і турботу, звертайтеся до служби у справах дітей за місцем проживання. Напишіть заяву і надайте пакет документів. Заяву можна подати й онлайн через Дію. Там треба обрати послугу усиновлення, після чого заповнити дані про шлюб, адресу проживання та інформацію про дитину, яку бажаєте взяти у родину. Завантажте необхідні папери та підпишіть заяву електронним підписом. У Дії також можна записатися на онлайн-консультацію. Крім того, протягом січня-грудня 2022 року в рамках роботи інформаційно-тренінгового центру проведено навчання 156 громадян України, які виявили бажання бути усиновлювачами. Окрім того, 170 кандидатів – опікуни-піклувальники, 49 кандидатів – на створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Від благодійників – дітям. У Дніпрі в одному із шелтерів для переселенців привітали малечу з прийдешнім новим 2023 роком. Організували свято благодійний фонд «Корабель допомоги» та добродійники з України та з-за кордону. Як вітали малечу, бачила і знімальна група відкритого. В актовій залі шелтеру у Дніпрі чекають на малечу зведення подарункові піраміди. Посилки від благодійників, які захотіли напередодні Нового року подарувати святковий настрій дітям-переселенцям. Наші донори, вони вирішили зробити секрет Санта. Тобто кожна дитинка буде отримувати свій іменний подарунок від конкретної родини з України або з Британії. Ми в притулку отримали список дітей, але в списку ми знали тільки ім'я і вік. Бюджет був в районі 2000 гривень, і абсолютно кожна сім'я, вона нібито от жребій тягнула, яка дитина їй попадеться, і вже купувала під цю дитину подарунок. Серед перших, хто отримав подарунки від Санта-Клауса, стала родина Валентини з Луганщини. У жінки 9 дітей, 5 хлопчиків та 4 дівчаток. Найменшій Мирославі – 1,5 роки. В цьому місті живемо, тут дуже дуже раді за те, що подарки нам тут дітям, не забувають за дітей. Да, для дітей це дуже хороший праздник, то, що подарки там видають кожен раз. Сладості, то такі звичайні подарки. Дуже мені раді за це. І я довольна, що у мене діти
не слышат ни выбухов, ничего. Очень рада. И спокойно сейчас дети спали, спать у меня спокойно. Пані Аліна – переселенка зі Слов'янська. Каже, для її дворічного синочка Вадима важливо зараз бути в безпеці. А подарунки і такі заходи нагадують, що дитинство не закінчується. І треба вірити в дива. Моїй дитині подарунок, якась іграшка невеличка, підніме настрій. Ще подарунок не розпакували, але я думаю, що дитині сподобається. Отримав подарунок і 12-річний Самір. Хлопчик з родиною приїхав з Донеччини. На святі отримав велику коробку, не втримався, одразу ж розпакував. Я не знаю, що це. Злата, зараз подаємо. Злата, ти прийшла? Це шар? А мені ось такий подобається. Я даю спасибо і благополуччя з Новим годом. Наразі в шелтері Дніпра понад 70 дітей з різних куточків України. Щодня їх намагаються зайняти та розважити. Такі свята, кажуть у шелтері, ще один привід нагадати про щасливе дитинство. Це дитинство. І, на жаль, є країна, яка намагається в дітей його забрати, а ми навпаки намагаємося це все повернути. І свята, і дні народження тут завжди святкуються, тут великий стіл, є солодощі, сік солодощі, всі приходять, все святкують, тому що важливо повертати їх до життя, яке було. Подарунки – частина проєкту «Cold Winter». На сьогодні привітали з новорічними святами вже понад 260 дітлахів із шелтерів Дніпра та Харківщини. Цей проєкт ми назвали «Cold Winter». В рамках цього проєкту ми допомагаємо трьом притулкам. Це два притулки у Дніпрі, один притулок в Безлюдівці в Харківській області. Плани на найближчий час – закінчити цей, закрити цей проєкт «Cold Winter», тобто це утеплення цих будинків, ремонт, надання генераторів, ковдр, також ми ковдри відвозили. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Дитячі вишиванки з орнаментами українських народних казок. Таку колекцію презентував бренд традиційного одягу «Етнодім». Дизайнери надихнулись чотирма казками – Сірко, Кирило Кожум'яка, Яйце Райцей, Дівчинка Тростинка. Створили дві вишиванки для хлопців та дві гаптовані сукні для дівчат – коротку і довгу. Дизайнерка Лілія Касянчук, представляючи колекцію, зазначила – зобразила казки на вишиванках, щоб закріпити у культурі образи сміливості та доброти, притаманні українському народу. Новорічний стіл з 200-річною історією. У Дніпрі відтворили святкові страви, які полюбляли українців давнину. Приготували 14 частувань – перше, друге, закуски, десерт та навіть напої. Дізналася їхню історію та спробувала на смаки наша Дар'я Пшенична. Це у нас борщ. Там капусточка, морква, м'ясо, бурячок, картошка. Борщ, ще пампушки, млинці з м'ясом, кров'янка, голубці, риба та холодець. Такий стіл до Нового року накривали українські господині в давнину. Не менше 12 страв. Усі багаті та щедрі, аби і наступний рік був таким же. Наші предки більше любили і використовували в їду те, що непосередньо самі вони вирощували, і те, що було в широтах. Тобто це в основному м'ясо, це в основному овочі. І не було у нас такого розуміння, як майонез. У нас була запашна олія. Раніше страви були легкі для приготування, однак смачні та ситні. Одна з таких – закуска з буряка та сиру. Ми відварили буряк, почистили його, фарширували сиром. Сир ми взяли фету, пом'яли його, змішали зі сливками. Також його трохи додали до нього укропу та змішали все і фарширували. Головна прикраса святкового столу – традиційні борщ та холодець. Однак навіть у той час господині намагалися здивувати гостей та вигадували делікатеси. Це делікатес, коли свинина береться, нарізається дуже тоненько, додається велике кількість лука, додається грибочок, потім додається опять-таки майонез. Раніше додавала жирна сметана. Майонез протушується і от до стану, коли м'ясо, от воно, знаєте, м'ягенько-м'ягенько. Вкусно, цікаво, її можна їсти як в холодному, так і в гарячому.
Однак час йде, і щоб крокувати в ногу з ним та зберігати традиції, кухарі беруться за експерименти, створюють нові страви із відомих нам продуктів. Такий ф'южн сучасності і давнини додає родзинки. Ми немножечко видозмінили определені статичні блюда. Ми сюди поставили гарбуз по-корейськи, який дуже вітамінізований і дуже пользується великою популярністю. У нас тут є гарбузовий кекс, у нас тут гарбузові є цукати. А щоб гарбуза точно не було замало, презентували гарбузове лате. Поєднав собі гарбузовий смак, пряно-вершковий аромат молока, а також гірчинку кавових зерен. Отже, як мовить прислів'я, все нове – це добре забути старе. Тож, якщо хочете на Новий рік здивувати рідних чимось особливим, приготуйте українські страви, адже наша кухня багата та різноманітна. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий». І цікавинка на сам кінець – зняти напруження, відлупцювавши Путіна та Лукашенка. Українські винахідники створили антистрес-гру «Кікзепу». Погравши, можна вбити двох зайців, відвести душу та допомогти нашій армії. Частину прибутку від реклами у безкоштовній версії айтішники надсилатимуть на потреби ЗСУ. А весь виторг за преміум-доступ направлять на лікування українських бійців. У забавці дозволено знущатись не тільки над президентами РФ та Білорусі, а й кадирівцями та, як кажуть розробники, чмонями. Незабаром у списку на тортури будуть й інші російські пропагандисти. Гра доступна в Google Play та App Store. Вартість платної версії – 99 центів. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.